Hello everyone! Today we're going to speak about hobbies and interests. Сьогодні ми говоримо про хобі та наші інтереси. Тема уроку зрозуміла. Урок читання – reading lesson. So, the first exercise – read and name the boy's unusual hobbies. Прочитай та назви незвичайні хобі хлопчиків. I am Олег Кривошапко. And I am at our school hobby fair today. І сьогодні я на нашій ярмарці хобі. We can learn a lot about likes and interests of our school children here. Ми можемо дізнатися багато того, чого подобається, та інтересів наших школярів тут. The pupil of the fifth form, Петро Дорошенко, has got an unusual collection. Учень 5 класу Петро Дорошенко має незвичайну колекцію. He collects rocks. Він збирає каміння. Rocks are beautiful, says Петро. Каміння чудове, говорить Петро. Some of them have pretty colors. Деякі камінчики мають чудові кольори. My smallest rock is the most interesting. Мій найменший камінчик найбільш цікавіший. It is from the Pacific Ocean. Він з Тихого океану. Борис Іванчук, the pupil of the 8th form, has an interesting hobby – cartoon animation. Борис Іванчук, учень 8 класу, має цікаве хобі – мультиплікаційну анімацію. His new cartoon is called Pencil Man. Його новий мультик має назву «Людина-олівець». Making Pencil Man is a lot of work. Створювати мультик «Людина-олівець» – це велика робота, he says, він говорить. The cartoon has got 2,000 drawings. У мультику 2,000 малюнків. Each one is just a little different. І кожен наступний лише трошечки відрізняється від попереднього. I use my camera to take a picture of each drawing. Я використовую свій фотоапарат, аби сфотографувати кожен малюнок. In the film, the pictures move very quickly. І коли вже утворюється фільм, то картинки рухаються дуже швидко. That's why Pencil Man looks like he is moving. Ось чому людина-олівець виглядає так, наче він рухається. Boris is going to show his Pencil Man at school on Tuesday at 3 o'clock in the afternoon. Борис збирається показати свого людину-олівця у школі у вівторок о 3-й годині дня. Don't miss the show. Не пропустіть це шоу. А зараз давай ми з тобою згадаємо, як ми використовуємо різні хобі, види спорту з різними дієсловами. Наприклад, грати на чомусь. Ми ж говоримо to play. Так? Наприклад, to play the piano. To play the guitar. Це зрозуміло. Грати на піаніно та грати на гітарі. Усі командні види спорту вживаються зі словом to play. Наприклад, to play football, to play tennis, to play hockey, to play chess. Грати у футбол, грати в теніс, грати в хокей, грати в шахи. А ось ті заняття і хобі, і види спорту, які закінчуються на ing, закінчення таке, ми вживаємо зі словом go. Отже, займатися цим видом спорту, займатися бігом, займатися лижним спортом, займатися плаванням, це у нас буде to go. To go running, to go skiing, to go skating, to go swimming. To go running – займатися бігом, to go skiing – займатися лижним спортом, to go skating – займатися катанням на ковзанах, to go swimming – займатися плаванням. Try to remember these word combinations. Спробуй пам'ятати ці словосполучення. Before doing exercise 2, let's have a look at vocabulary box. Поглянемо зараз на слова. Camera – фотоапарат. Cartoon – мультик. Coin – монетка. Stamp – марка. To collect – збирати. Fair. В даному випадку це ярмарка.
be fond of – подобатися, be interested in – бути зацікавленим у чомусь, take pictures or photos – фотографувати. Звичайно, вирази be fond of and be interested in у цих виразах дієслово be змінюється в залежності від часу. Наприклад, мені щось подобається. Я скажу I am fond of swimming. Мені подобається плавання. Я зацікавлена у чомусь. I am interested in swimming. Я зацікавлена у плаванні. Тобто, дієслово be змінюється в залежності від особи. He is fond of, we are fond of. Необхідно за цим слідкувати. Exercise 2. Say if the sentences are true or false. Скажи, якщо ці речення правда чи неправда. The first. Olena is at school hobby fair. Олена знаходиться на ярмарці шкільних хобі. No, not Olena. Точно не Олена. Це false, звичайно. У нас Петро там знаходиться. Навіть не Петро, Олег. Так, I am Олег Кривошапко. And I am at our school hobby fair today. Так, це у нас Олег, не Оленка. Угу. А вже Петро та Борис – це вже ті дітки, які виставляють свої приклади, чим вони займаються у вільний час. Окей. Two. Петро collects stamps and coins. Петро колекціонує марки та монетки. No, it's false. Друге завдання також неправда, адже Петро Дорошенко has got an unusual collection and he collects rocks. Він камінчики колекціонує. The third. Boris makes cartoons. Борис знімає мультфільми. Так, це вже true. Yes, because Boris Іванчук has an interesting hobby – cartoon animation. Отже, ось підтвердження нашого true. Four. His new cartoon is called Pencil Box. Його новий мультик називається Pencil Box. Так, пенал. No, it's false. His new cartoon is called Pencil Man. Людина-олівець називається його мультик. Five. Cartoon has got 2,000 drawings. У мультику 2000 малюнків. Yes, it's true. The cartoon has got 2,000 drawings. Yes, ось у нас підтвердження цього. And the last one. Boris uses his computer. Борис використовує свій комп'ютер. According to the text, стосовно цього тексту, тут говориться, що he uses his camera to take a picture of each drawing. Тобто він використовує не комп'ютер, а фотоапарат. Але, звичайно, можна зробити висновок, що він вже утворює мультик на комп'ютері. Але у тексті про це не сказано нічого. Отже, that's false. Шосте false також. Exercise 3. Speak about collections. Поговоримо про колекції. Say, what things people collect? Що колекціонують люди? People collect toys, stamps, cars. Люди можуть колекціонувати toys, іграшки, stamps, марки, cars, машини. Why they collect these things? Чому вони колекціонують ці речі? I think they collect these things because they are interested in them, тому що вони зацікавлені ними. What different collections can teach us? Як різні колекції, чому різні колекції можуть нас навчити? They can teach us maybe some historical changes. Вони, можливо, можуть навчити нас історичним змінам якимось. For example, stamps. Якщо взяти, наприклад, марки. Nowadays, we don't use stamps. Nowadays we don't write letters. Сьогодні ми з вами не пишемо вже листи, ми їх друкуємо. Отже, stamps – це взагалі для нас раритет. Це щось історичне. What you, your friends, brothers, sisters collect? Personally, I don't collect anything. Я нічого не колекціоную. Maybe you collect something. Можливо, ви щось колекціонуєте. Answer. Exercise 4. Say what games the children play at the sports grounds and what musical instruments some of them play after classes. Скажи, які ігри діти грають на спортивних майданчиках і які музичні інструменти
вони, на яких музичних інструментах вони грають після занять. Наприклад, Mary and Tom table tennis. Mary and Tom play table tennis. Пам'ятаємо, що table tennis – командна гра, тобто дві людини в неї грає. Є ще й снаряд, до речі, так, є м'ячик. Отже, play. Далі, the children volleyball. The children play volleyball. Mary plays the piano. Отже, тут уже у нас утворюється форма теперішнього часу. Слово play пишемо закінченням s. Mary plays the piano. І не забуваємо, що у нас ще є артикль the. Окей. Nelly and Victor play badminton. Nelly і Victor грають бадмінтон. У нас двоє дітей, так? Тому слово play після множини залишається незмінним. My elder sister, моя старша сестра, plays the guitar. Моя старша сестра грає на гітарі. Після виразу my elder sister ми пишемо слово play з закінченням s, тому що це однина. Caroline plays basketball. Caroline грає у баскетбол. Також plays. Чому? Тому що однина, одна людина. Plays basketball. Закінчення s у слові play. The boys. Ось тут уже множина. Отже, залишаємо слово play без змін. The boys play hockey. Хлопчики грають у хокей. Exercise 5. Read, look and guess whose things are these. Прочитай, поглянь та здогадайся, кому належать ці речі. Explain your choice like in the example. Поясни свій вибір, як у прикладі. Example. I think this piano is Peter's because he plays the piano. Я гадаю, це п'єно належить Пітеру, тому що він грає на ньому. Because Peter is interested in music and plays the piano. Звичайно. He also likes sports. Також йому подобається спорт. Отже, I think this ball is Peter's. Because he plays football. He likes sports. Я гадаю, що цей м'ячик також Пітера, тому що він любить футбол. Polly has got a pet. У Полі є домашній улюбленець. Отже, pet – це у нас собака. I think this dog is Polly's because she has got a pet. Я гадаю, що цей песик належить Полі, тому що нам було сказано, що у неї є домашній улюбленець. Далі читаємо вираз. She is fond of painting. Ось у нас той вираз, який ми вчили на минулій сторінці. Be fond of. Be для Полі, да? Для третьої особи однини. Змінився на is. Отже, після he, she, it, be змінюється на is. She is fond of painting. Окей, if she is fond of painting, то тоді ось ці фарби, colors, да, належать також їй. I think these colors is Polly's because she is fond of painting. І останнє. Polly is interested in gardening. Polly зацікавлена садівництвом також. I think this flower is Polly's. Я гадаю, що ця квітка Polly, because she is interested in gardening. Тому що вона зацікавлена садівництвом. І, до речі, про Пітера ми ще не сказали, про shoes, про його, так? I think these shoes are Peter's. Я гадаю, що ці черевики Пітера, because he likes sports, тому що йому подобається спорт. І також можна сказати, що якщо йому подобається спорт, то отже і ці tools, да, racket, ця ракетка також його. I think this racket is Peter's because he likes sports. Отже, тим, що він любить спорт, можна пояснити і ракетку, і черевики також, так, і музичний інструмент, можливо, навіть наш програвач, так? Ну, тепер давай з тобою розберемо the present simple tense. Теперішній час. За такою презентацією. Ну, перш за все, давай з тобою почнемо, звичайно, з утворення. Після слів, які позначають ці слова
I, we, you, they, після слова я, слово we може бути my friends and I. Що таке we? Це я та ще хтось зі мною, так? You, ти або ви, та they, вони. Ми вживаємо звичайне слово без змін, тобто таким, як ми його бачимо у словнику, але без частки to. Наприклад, I like cheese, ми говоримо, we like cheese, you like cheese, they like cheese. Я люблю сир, ми любимо сир, ти любиш сир, вони люблять сир. Знову ж таки далі розбираємо стверджувальну форму для he, she та it. Слова, які позначають або є самими у реченні, так? Після них вживається дієслово з закінченням s або es. He, він, she, вона, it, воно. Likes cheese. He likes cheese. Йому подобається сир. She likes cheese. Їй подобається сир. It likes cheese. Йому подобається сир. Чомусь у середньому роді. Так, наприклад, мишці подобається сир. Окей. Аби сказати заперечення для цих слів, ми вживаємо заперечну форму don't. Як вона утворюється? За допомогою дієслова do, допоміжного, та частки not. Don't like cheese. Просто між підметом і присудком ми ще додали слово don't. I don't like cheese, we don't like cheese, you don't like cheese, they don't like cheese. І тепер запам'ятай, що після he, she, it, після цих слів, або після слів, які вони позначають, ти знаєш, що це займенники. Займенники використовуються замість іменника. Отже, he може бути замість іменника my father, наприклад, мій татко. Да? She може бути після іменника Polly, просто ім'я дівчинки. It може бути після іменника mouse, мишка. Необхідно одразу розуміти, що замінюють ці слова. Отже, he, she, it у будь-якому випадку це має бути однина. Після однини ми використовуємо допоміжне дієслово does для заперечення у present simple. He doesn't like cheese. Як ми бачимо, слово буква s, літера s перейшла від слова likes до слова doesn't. Було don't, додали s і тут стало вже doesn't. А саме слово за змістом подобається, нас залишило без закінчення s. He doesn't like cheese. Йому не подобається сир. She doesn't like cheese. Їй не подобається сир. It doesn't like cheese. Йому не подобається сир. Отже, закінчення s, ще раз нагадую, перейшло в doesn't. І тепер слово like пишеться вже без s. Не може бути два s і тут, і тут. Просто це запам'ятай. Розберемо тепер питання і короткі відповіді. Ну, ось наші допоміжні дієслова do і does перейшли від заперечних форм у питальні. Яким чином? А вони перекочували перед підметом в реченні. Для I, you, we, they, я, ти, ви, ми та вони ми використовуємо допоміжне дієслово do. Do I like cheese? Do you like cheese? Do we like cheese? Do they like cheese? У тому самому випадку ми для he, she, it використовуємо does для питань. Пам'ятаєш, ми з допомогою does ставили заперечення для цих слів. Ось воно у нас було тут, заперечення. Ось воно, так? Тепер це слово does без частки not перейшло перед he, she, it і утворило вже питання. Does he like cheese? Чи подобається йому сир? Does she like cheese? Чи подобається їй сир? Does it like cheese? Чи подобається йому сир? І короткі відповіді на це питання будуть, наприклад, do I like cheese? Чи подобається мені сир? Yes, I do, або no, I don't. Do you like cheese? Yes, we do, or no, we don't. І таким чином у нас утворюються питання і короткі відповіді у present simple. Does he like cheese? Yes, he does. Or no, he doesn't. Does she like cheese? Якщо так, то ми говоримо yes, she does. Або заперечення, no, she doesn't. Ось і все.
Тобто нам у нашому короткому, у короткій відповіді необхідно згадати про те, що у нас є займенник «she» або слово, да, яке позначає цей займенник. І обов'язково вживати необхідно заперечну частку потім. Або «doesn't», або ствердження «does». Отже, з «does» починаємо, «do», з «do» і «does» починаємо питання, і ними ж ми маємо закінчити, як наведено у цьому прикладі. Коли ж ми вживаємо present simple? Ми вживаємо present simple, аби розповісти про речі, які ми робимо повсякчас. Так? To talk about things we do all the time. Отже, це наші звички. Наприклад, I get the service bus at 7 every morning. I play football at break time. Найпростіше речення. Я граю у футбол на перерві. Ми вживаємо також present simple, коли ми говоримо про речі, які завжди правдиві для нас. Ну, наприклад, the sky is blue, небо у нас голубе, да, блакитне. I am a student, я студент. Tigers are big cats, тигри – це великі коти. School starts at 8.05 a.m. and finishes at 3.30 p.m. Можна сказати half past 5 past 8, можна сказати half past 3, але у сучасній мові дуже часто і британці, і американці вже говорять, як і написано, так, 8.05 та 3.30. І ось необхідно спам'ятати, як у нас закінчуються слова. Наприклад, дієслова, які закінчуються на ось ці буквосполучення та літери CH, S, SH, O, X, додаються, до них додається і S після he, she, it. Наприклад, watch. She watches, ми напишемо. Guess, здогадуватися. He guesses, він здогадується. Finish, закінчувати. Після he, she, it, це дієслово пишеться закінченням ES. Finishes, go, йти. It goes. Fix. Щось необхідно починити, так? Буде it fixes або he fixes. My dad always fixes. Мій татко завжди щось ремонтує. Fixes. Отже, це правило діє лише після he, she, it. Він, вона, воно. Правило зміни слів. Чи додається і s, чи просто s. Зрозуміло? Далі. Дієслова, які закінчуються на приголосну. І після неї йде why, так? Наприклад, слово study, why йде в кінці слова, перед нею йде літера приголосна, так? Carry, нести, наприклад, study, вчитися, нести, також приголосна. Fly, також приголосна, L. То тоді why змінюється на I і S, при додаванні закінчення S. Study, she studies, вона навчається, carry, he carries, він несе. Fly, it flies, воно летить, наприклад. І необхідно ще спам'ятати, що є у нас ось такі ось завдання. Ну, наприклад, давай з тобою знайдемо помилочки у цій вправі. Наприклад, do he like basketball? Що не так у цьому питанні? А не так у нас те, що у нас слово do має писатися перед he яким чином? Яке допоміжне дієслово ми вживаємо для he у питанні? Правильно, слово does. Does he like basketball? І вже ось це у нас буде правильна форма. Так, виділимо це закінчення. Далі, I likes eating pizza. Я люблю їсти піцу. Звичайно, likes слово закінченням s ми вживаємо лише після he, she, it. Отже, буква літера S у нас зайва. Просто її прибираємо. She do her homework on the service bus. Вона виконує свою домашню роботу в автобусі. Отже, після he, she, it ми вживаємо дієслова з закінченнями S і S. В даному випадку і S, тому що слово закінчується на O. Далі. The film finishes at 8. Фільм закінчується о 8. Так, ну якщо фільм закінчується о 8, це у нас present simple, звичайно. У нас неправильно написано закінчення finishes.
Адже слова, які закінчуються на «sh», до них додається після «he», «she», «it» закінчення «es», а не «s». Ось таким чином ми виправимо цю помилку. My friends goes on holiday next week. Мої друзі їдуть на канікули наступного тижня. Ну, це як розклад, так, друзів, тому ми вживаємо present simple. Отже, my friends go. Закінчення «es» зайве, тому що my friends – це вони, they. А після «a» you with they ми не пишемо у дієслів закінчення «es». She carries her little sister to the car in the morning. She carries. В даному випадку, якщо у нас дієслово закінчується на «y», а перед літерою «y» іде приголосна «r», так? То ми «y» змінюємо на «ie», при додаванні «es». Ось так необхідно писати це слово «carries». Nicole Kidman act in a lot of films. Nicole Kidman – це вона, she, так, одна людина. Отже, після he, she, it ми пишемо дієслова з закінченням s. Acts, правильно буде сказати. We plays in the garden at break. Ми граємо у садку на перерві. We після he, she, it лише пишеться закінчення s у дієслів. А після I, you, we, they ми пишемо дієслово без закінчення s. Okay, that's all for today. Дуже великий урок у нас вийшов. Thank you for your attention. Goodbye, see you next time. Повторюй правила вживання present simple та утворення.